Ліцей – це місце, де народжується, розвивається та самостверджується особистість. Хоч із запізненням через карантинні обмеження, але у Смілянському навчально-виховному комплексі ліцей «Загальноосвітня школа «Лідер» відбулася одна із важливих подій – посвята в ліцеїсти. 86 учнів 3-8 класів доводили своє право навчатися вже на профільних курсах – математичному, з поглибленим вивченням української мови, а також англійської та німецької. Однак перш ніж отримати заповітне звання, новобранці повинні були проявити усі свої здібності і довести на ділі, що вони гідні бути прийнятими до лав справжніх ліцеїстів. Кожен з них має розуміти всю відповідальність такого почесного звання. Ліцей – це місце, де народжується особистість. І починається довга і наполеглива дорога пошуків, стверджень і досягнень у науці, мистецтві, культурі. З року в рік ми підтримуємо добру традицію проводити День ліцеїста як велике, радісне свято всієї нашої родини. Свято інтелекту, гордості і таланту. Пишайся, ти ліцеїст! Тепер вони не просто учні 8 класів, а ліцеїсти 1-го М, 1-го А і 1-го Ф курсів. До свого нового статусу вони підійшли з різних цікавих сторін і показали характерні риси кожного профілю. Це не просто розумні діти, що достойні носити почесне звання ліцеїста, а ще й креативні, талановиті і дуже творчі. На урочистому заході учні продемонстрували свої особливі вміння. Примножують славу навчального закладу своїми досягненнями та успіхами у різних галузях науки, мистецтва, комп'ютерних технологій. Тепер і першокурсники впишуть свої перемоги у знаменні сторінки ліцею. У такий урочистий день не могла не підтримати та не сказати добре напутнє слово новообраним ліцеїстам і директор закладу Софія Гнідая. Дійсно, сьогодні 86 наших учнів отримали зовсім інший статус. Це ліцеїсти. Де ліцеїсти не просто ліцею, а ліцеїсти лідера. Тобто, уявляєте, яка на вас покладається сьогоднішнього дня відповідальність? Ви дійсно повинні бути лідерами завжди і в усьому. І на вчені, і в поведінці, і в ваших вчинках, і в ваших думках. Ви бренд цього навчального закладу. Ви несете наші ідеї, наші прагнення, наші плани в життя. І мені дуже хочеться сьогодні вам побажати, ну, здоров'я – це однозначно, з цього починаємо. Але я хочу побажати вам отієї величезної наполегливості вже дорослих людей, які готуються до дорослого життя саме як лідери, які будуть змінювати життя нашої Сміли, життя нашої області і життя нашої України. Саме вам належить зробити нашу державу конкурентно спроможною в тому Євросоюзі, до якого ми прагнемо. Саме вам належить зробити, щоб коли звучало слово «Україна», у людей мурахи бігли по тілу від гордості, від шани до цієї країни. Тому, діти, я вас вітаю. Найвідповідальніша частина посвяти ліцеїстів – клятва. Восьмикласники обіцяють, що будуть плідно навчатися, що готові стати частиною великої лідерської родини, підтримувати традиції навчального закладу і з гордістю носити почесне звання «ліцеїст». Бути працьовитими, цілеспрямованими, дисциплінованими учнями. Клянемось! Своїми перемогами у навчанні, гарними справами примножувати добру славу ліцею. Клянемось!